залі Одеської філармонії не проштовхнутися. На відкриття третього міжнародного фестивалю «Одеса Класікс» прийшло кілька сотень людей. Серед шанувальників мистецтва – чиновники, бізнесмени та багато інших містян. Ми живемо в ногу з сучасністю, і музикальних направлень дуже багато, но дійсно іноді хочеться, знаєте, насладитися дійсно класичною музикою, та, яка тебе от, за душу, як кажуть, візьме, да, і от як-то от віддихнути. Для мене це определенна релаксація, тому дуже хочеться от ці всі дні, які будуть фестиваль, дійсно насладитися от цим от музикальним ізобілям. Фестиваль відкриває виступ президента «Одеса Класікс» Олексія Батвінова та чотириразового номінанта на премію «Гремі» Деніела Хоупа. Цей британець у п'ятірці найпопулярніших скрипалів світу. Одеса по факту вже культурна столиця України. Тому будь-яке культурне событие украшает наш город. Особенно фестиваль классической музыки, а в особенности высокой музыки, музыки, признанной во всем мире, музыки вечной. Поэтому для Одессы это архиважно, и мы сегодня здесь поддерживаем и будем поддерживать проведение подобного рода мероприятий, концертов, фестивалей. А вже 9 червня кожен бажаючий міг насолодитись концертом класичної музики «Просто неба». Сцену побудували на розі Ланжеронівської та Дерибасівської. Там же розташували стільці для глядачів. Втім, пропускали на сидячі місця лише за запрошеннями. На цій сцені будуть виступати зірки виконавчого мистецтва. Врешті-решт, через деякий час любов до музики перемогла сварки. На сцені виступили відомі артисти з композиціями Моцарта, Шопена та Джопліна. Зіграли навіть саундтреки до деяких відомих фільмів. Не дуже зрозуміло, як організатори так зробили, що стільки людей недовольних. Це та маленька душина, яка в нинішній житті дозволяє отримати якесь удовольствие. Всього на фестивалі виступить більше сотні артистів з України, Німеччини, Великобританії та Бельгії. Зібрати їх в Одесі одночасно було непросто. У нас там більше сотні музикантів з нашої країни, з Германії, з Бельгії, з Великобританії. Прилечь дуже складно, тому що у цих людей графіки розписані на 2-3 роки вперед. В Європі дуже важливо, що такі великі совершенно люди їдуть сюди. Причому їм дуже подобається город, їм подобається фестиваль. Вони об цьому розказують, їх мнение дуже важливо. Мені здається, цей фестиваль дуже важливий для нашого міста, для його майбутнього, тому що ми повинні бути культурною столицею країни. Триватиме фестиваль до 13 червня. Завершиться «Одеса Класікс» виступом відомого скрипаля Вадима Рєпіна у супроводі Бельгійського камерного оркестру. Ольга Дунська, Олексій Кулігін та Олександр Бондар. Підсумки тижня. Перший міський.